Вітаю вас! З вами передача «Топ-тема» та я, Софія Федина. Україна – це є парламентсько-президентська республіка. Відповідно, парламент – це є той орган влади, який визначає, як буде розвиватися наша держава, який приймає доленосні рішення. І, відповідно, з наших народних депутатів, по суті, кожен із нас має і найбільше питати, що було зроблено для того, щоб покращити ситуацію в нашій державі, особливо в тому контексті, що сьогодні у нас іде війна, і працювати треба, не покладаючи сил. Сьогодні маю приємність вітати у нашій студії народного депутата України Андрія Антонищака, який з одного боку і активно працює у парламенті, з іншого боку є представником бойового братства, зокрема відслуживши в зоні АТО на сході України. Сьогодні намагається захистити інтереси наших же ж захисників у парламенті і зробити усе можливе, щоб і інші депутати так само переймалися проблемами нашого війська, наших захисників. Пане Андрію, дуже приємно вас вітати у нашій студії. Дякую, що в своєму тісному графіку знайшли кілька хвилин, щоб поговорити із нами. Перш за все, я хочу вас привітати із нагородою, яку ви нещодавно отримували, зокрема, за захист національних інтересів. Мені видається, я слідкую за вашим фейсбуком, ви один з тих, хто направду заслужили це. І одразу маю запитання. Ви були одним із ініціаторів проєкту постанови Верховної Ради України щодо вшанування учасників антитерористичної операції, які загинули на сході України. Що саме це має бути, в чому має бути це вшанування і чому ви так активно пробиваєте саме вшанування у Верховній Раді України? Перше, так, я був ініціатором. Це не виникло спонтанно, це не одного дня було. Перше, це спілкування з вдовами, з батьками загиблих. Величезний жаль і сум їхній. Друге, це постійне спілкування з бійцями, з нашими хлопцями, які на передові. Це також величезне нерозуміння тих процесів, які відбуваються, як ми кажемо, в тилу. Тобто, це третє. Це мене доводило просто і доводить до сказу, оце, що відбувається зараз, зокрема, на Західній Україні. Коли ти виходиш, тут люди нічого не розуміють, тут немає війни. Вони живуть, як не те, що війни немає, як в останній день. Ви подивіться. Переповнені ресторани, заходи проводяться, фестивалі різні. Це добре. Країна повинна жити своїм життям. Ну, люди добрі. Та не забувайте ви, що в нас іде війна. Та не забувайте за тих людей, які є там. А ви не забувайте, що в них є сім'ї. А що в них є вже, на жаль, і дуже багато, є вдови, є ці діти і так далі. Ви ж подивіться, оті от випадки, з маршруток виганяють, ще там чогось не дають, якихось ті речення, ті воєнкоми, ми туди посилали. Подивіться, скільки каліг. Оцей весь жаль, біль і. Розумієте, я зрозумів, а тим більше, і не тим більше, і в тому числі і в парламенті. Тому що парламент, як би його не ганьбили, чи як би його не хвалили, це дзеркальне відображення нашого суспільства. Не буде він кращий і не буде він гірший від нашого суспільства. І тому, щоб в тому числі нагадати нашим законодавцям кожного дня, не дай Бог, які є наші загиблі, що в країні іде війна. Досить, позашивайте собі писки, позашивайте собі кишені. І що мене саме більше бісить, я не буду уточняти, які політичні сили, але коли там хтось з хлопців загине, друться на трибуну, і вони починають, згадуючи про хлопця, що давайте вшануємо пам'ять, а пізніше цілий політичний текст, вже забули за цього хлопця, забули за цю людину, і от щоб перестали піаритися, ми вирішили, підписанти, в основному всі хлопці, які зі зброєю в руках, народні депутати захищали незалежність України. А скільки їх є безпосередньо? Ми не рахувалися. Воно прийшло по руках моментально. Мається на увазі тих депутатів, які захищали Україну, яким це питання близьке. Парламентарі, які прийшли. Безпорядок 14 чоловік, тобто, здається. Тобто є 14 чоловік, які безпосередньо розуміють це питання, воно їм є близьким. Так, ну і плюс ще люди, які в комітеті військовому працюють, але ми пройшли вже, я вже пройшов з цим проєктом постанови Верховної Ради слухання в комітеті. Одноголосно підтримали. Були певні нюанси юридичні, але після мого заключного слова все це знялося. І я надіюсь, я не те, що надіюсь, я буду добиватися від Парубія на узгоджувальній раді, від всіх
керівників фракцій ставити в парламент, виносити в парламент і голосувати. А на коли можна спрогнозувати це голосування? На наступний пленарний тиждень. На наступний пленарний тиждень, зокрема, для уваги наших телеглядачів, нас всіх є свої депутати, ми маємо на них тиснути, і щоб вони зайняли позицію, яка відповідає викликам сучасного часу. Але повертаючись до тої теми, що ви кажете, люди забувають, що іде війна, це дуже болюче питання. Як ви думаєте, чому це відбувається? Люди втомилися від війни? Чи ми недостатньо висвітлюємо ті події, які відбуваються? До речі, в якому плані буде саме вшанування цих бійців? Це просто буде згадане їхнє ім'я, прізвище, чи там буде більше інформації про конкретного бійця, який на нещастя відійшов? Не буде більше інформації, це буде прізвище, ім'я по батькові, номер військової частини і хвилина мовчання. Тому що все-таки парламент, графік є щільний, це є мінімальне. В мене є одна ініціатива, я її зараз проговорюю з військовими комісарами, з керівниками бойових підрозділів, зокрема тут по Львівщині. Ми вшануємо достойно пам'ять тих, які відійшли в інший світ, захищаючи державу України. Поки що не буду розказувати це все, але це надасть людям можливості з тими хлопцями ознайомитися. Що стосується вашого запитання, чому так відбувається? Перше, це однозначно недостатня державницька, в першу чергу, не місцевого телебачення, а державницька політика. Недопрацьовує Міністерство інформації? Та його взагалі немає. Де воно є? Немає його. Ви розумієте, ми беремо на себе ініціативи, зараз за моєї ініціативи почнуть, я домовився з київськими загальноукраїнськими виданнями, почнуть возити Укрпочта, дякую їм за підтримку, будемо возити газети в Попасну, передавати туди, щоб хлопці мали що читати, щоб місцеве мали що читати. Бо що вони вмикають телевізор, там одна вата, там українських каналів немає. Про що можна говорити? І тут, звичайно, тут потрібно, і щоб місцева влада включалася, тобто губернатор, міський голова. Це все залежить від нас. І, звичайно, це залежить також від людей, від їхнього розуміння. Повертаючись до роботи Верховної Ради України, що було прийнято за основу і в цілому законопроект про внесення змін до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, і призначення пенсії дружинам загиблих військовослужбовців. Знаю, що це так само була ваша ініціатива, щоб допомогти дружинам загиблих військовослужбовців отримати гідне забезпечення. В чому взагалі була проблема і чому це навіть раніше не було прописано в законі? Це ж логічно. Так, я вам скажу так. Насправді, депутат живе від того, що він спілкується з людьми. Люди повинні бути ініціатором. Я ж не можу, як депутат, знати всіх проблем. Ось, тому люди звертаються, і ми на основі цього є проблема, трансформуємо, і її вже вирішуємо законодавчо, але потрібно звернення. Оте, що хтось дзвонить, я вам сказав, ви тепер собі мастіть голову. Ні, так не проходить. Це виникло, і я дякую представникам Львівської обласної державної адміністрації. У нас часті зустрічі з губернатором Львівщини, з Синюткою, депутатів Верховної Ради. Хто вважає за потрібне приходити на такі зустрічі? І на одній зустрічі виникла така проблема, вони кажуть, є звернення батьків, будь ласка, ми опрацювали цю проблематику, виписали її. На жаль, у Верховній Раді більше розглядають популістичні речі, розумієте, а менше звертають на такі уваги. Плюс ще дивляться, я це скажу прямим ефіром, щоб люди знали. Якщо ти депутат там, з якимись коронами і так далі, там 2, 3, 4, 5 скликань, звичайно, до тебе більш поблажливо. Якщо ти депутат першого скликання, а ще маєш особливу свою позицію, в незалежності від того, в якому ти блоці знаходишся, до тебе вже трошки інакше відношення. Це вже залежить від сили волі депутата. Все-таки ми це пробили. Я проговорив про це, розумієте, і депутати не усвідомлювали цього, що ми просто виправляємо соціальну несправедливість. І Міністерство фінансів, як завжди, грошей нема і все, відчіпіться. То на різні балагани гроші є, на це немає. Але от ви дивіться, було показове голосування. І я вдячний всім політичним силам, в тому числі і опозиційним силам. Тому що я звернувся з трибуни Верховної Ради України і я закликав проявити свою громадянську позицію. Схід, захід, південь, не ділимося вже все, досить, надоїла ця дільошка. І підтримала. І партія регіонів підтримала, воля народу підтримала, опозиційний блок. Оці всі, вони всі підтримали. Тому що це закон, тут нема політики. Це закон, який з'єднює. Це доля людей.
Також хотіла запитатися ще про один законопроект, який опікується військовослужбовцями. Властиво, Рада зрівняла пенсії військових і тих, хто отримав інвалідність під час бойових дій на Донбасі. Властиво, тут мова йде про добровольців, які у 2014 році захищали Україну. Це дуже, мені видається, важливе рішення, тому що добровольці в нас завжди найбільш упосліджені, хоча вони насправді здійснили подвиг і величезну самопожертву. Чи це можна розцінювати як перший крок до того, що всі добровольці будуть прирівняні до учасників бойових дій? Бо наразі це ми маємо прирівняння тільки в рамках окремих областей. Наразі, мені здається, 11 областей прийняло таке рішення, що їм будуть надаватися і всі пільги, і таке ж посвідчення, яке рівноцінно УБД. Чи наразі про це у Верховній Раді не йдеться? Йдеться, але є величезне лобі, які чомусь бояться добровольців. Ось, ну, добровольчий рух мені взагалі знайомий, тому що ми зорганізовували, тепер він називається батальйон Кульчицького, тепер він визнаний один з самих кращих і самих ефективних батальйонів за всю от історію, які ніколи не піаряться, абсолютно. От, ну, це ж ми були завжди на останніх ролях журналістів, а це було там, ви знаєте, які батальйони, не хочу згадувати, але ми фактично ті ж самі добровольці. Ми вийшли з Майдану. Там були перших 224 чоловіка. Всі були майданівці. Всі. Жодного не майданівця не було. Я пам'ятаю ті дерев'я палатки. Я пам'ятаю тих 300 берців, яких є по цілій Україні, я їх не міг знайти. Я пам'ятаю ці... Ну от, ми стояли на самому блокпосту, до нас жодний волонтер не приїхав. Жодний. Ми собі за свої гроші там тарілки купували, все по. Я це все знаю, через це все пройшов. Я так само, як волонтер, то безпосередньо бійцям Кульчицького допомагала. Так, ви це знаєте. Це було все починаючи від одноразового посуду до елементарних побутових речей. І тому це для мене близьке. Це близьке для інших хлопців. І я переконаний, що ініціативи людей. От навіть пишуть цю електронну петицію, так, на президента. Хай люди зініціюють цю петицію. Бо це нам, як народним депутатам України, тим, які тягнуть це питання, дасть додатковий стимул, додатковий козир. І ми вже прийдемо, ми будемо оперувати. Дивіться, стільки областей підтримало. Люди звертаються. Значить, це є питання нагальне. Давайте ми це зробимо. Я от крайній раз, коли я їхав до своїх хлопців, попав в Авдіївку, ми зустрілися, там є, ну, взагалі, чудовий Полтавській області, здається, галушки, українські галушки, чи як вона називається? Волонтерська кав'ярня, так. Послухайте, це взагалі, ну, вона побачила нас в військовій формі, їхав я, комбат, і мій побратим, ще один депутат Верховної Ради Богдан Матківський. Вона каже, послухайте, в нас військові їдять безкоштовні. Я кажу, шановна, я маю заплатити, але кажу, я вам, ну, безмежно вдячний, що ви це робите. І там мене побачили добровольці, впізнали, знають мій позивний, мене по позивному назвали, і спілкувалися з хлопцями, дійсно, є ще певні батальйони, є ще певні окремі частини, які не вшановані, а вони воюють. Причому вони воюють напередку, часто-густо, їх військові самі туди запускають, ось. І вони пошумлять, трошки відійдуть, військові кажуть, ми тут не при чому. Тобто це якісь фантоми. Прибігли, постріляли і відтягнулися. Але ж цим людям так само потрібне і забезпечення, якась компенсація за їхню працю. Матеріальне забезпечення, потрібно соціальні гарантії. Тому що от загинула людина, у нього ж є сім'я. Хто про неї подбає? Ніхто не подбає. Тому що, по-перше, немає якогось чинного законодавства, так? По-друге, відспівають, поставлять свічки, постоять на колінах. Піднімляться і забудуть. Хотіла би перейти до другого блоку питань, зокрема, по вашій парламентарській діяльності і по вашій окремо громадянській позиції. Маємо ситуацію... Не путати політичну силу. В нас політична сила – народний контроль. Ні. Політичну позицію, зокрема, активну громадянську позицію. Маємо ситуацію з Польщею. З одного боку, ми маємо розуміти, що це є наш стратегічний партнер, що це є наш місточок до НАТО, до нових озброєнь, до співпраці, до вишколів, до діалогу з іншими європейськими країнами. А з іншого боку, ми бачимо, що з Польщі наростає абсолютний ком неприйняття всього українського як такого. Тому що мені видається, що через нівелювання ролі УНУПА, через засудження наших героїв, вони навіть частково заперечують наше право на нашу державність.
Ви є членом групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польщею. Яка є офіційна ситуація? І, звісно, якщо ваша ласка, я хотіла би почути і вашу громадянську позицію, зокрема, щодо зруйнування пам'ятника у Верхраті, фільму «Волинь», заяв генконсула Польщі у Луцьку і спільної декларації, меморандуму наших двох парламентів. Це питання мені дуже болюче, тому що я, як і ви, пані Софія, ви знаєте, ми є лемки, мій батько, мій дідусь була дуже багато людина, його виселили, вигнали просто з Польщі, голі і босі, вони пішли на Україну. Тому це питання мені болить, і це як рана, вона є треть. І з кожним роком, чим я стою дорослішим, все більше і більше. Тепер, що стосується того, що ми розуміємо, що вони нашим стратегічним партнером є, що вони є містком до НАТО, що вони, якби, ну, хтось кажуть, ну, вони наші брати. Не брати. Ну, нема в нас братів. Брати живуть в державі. А всі є добрі сусіди або погані сусіди. От я хочу, щоб це наші телеглядачі усвідомили. А далі, що зараз відбулося в Польщі? В Польщі прийшли так звані кресовяки, так, націоналісти, ось, які от тут сплять і бачать, що Львів – це є польський. Ну, забудьтеся, прокиньтесь, люди добрі. Але поляки забули в першу чергу, ми це пам'ятаємо. Поляки забули. Поляки забули 39-й рік, оцей аншлюз. Поляки забули, як їх кинули просто, як торбу непотрібну з речами. Всі західні їхні сусіди, так? Угу. Поляки забули Вестерпляци, як вони на конях з шаблями кидалися на німецькі танки. Забули, коротка пам'ять. Я їм про це говорив полякам. Згадайте собі. Тому що, якщо ви забули, то ваші вислови, вашу позицію росіяни ніколи не забули. І ми зараз боронимо, це я говорив і генсекретарю НАТО Яну Столтенбергу. Ми зараз, Україна, захищаємо цінності Європи, суверенітет Європи, хто би нічого не говорив. І ми не потребуємо ні від кого жодної допомоги фізичної. Дайте зброю, ми самі розберемося. Ми розберемося, тому що ви там зажаріли в своїй Європі. Не потрібно. Тепер, що стосується поляків. По Верхраті, не вибачилися. По оцих речах, які зараз відбуваються в Польщі, де травлять українців, де нападають на українців. Взагалі, ну, просто ганебна ситуація. Чи Верховна Рада, чи ваша депутатська група приймали якісь такі звернення до польської громадськості? Тому що, зокрема, по Верхраті, то ми бачимо, що це не поодинокий випадок руйнування українських пам'яток. Є цілі радикальні організації, які мають офіційну реєстрацію в Польщі, незважаючи на те, що вони проповідують неонацистські гасла. Ну, в Польщі, дивіться, у нас ось тут, я забув, які фамілії, я писав звернення до Служби безпеки України, щоб її розібралися. Оця польська журналістка, так? Угу. Ну, вона не може до сих пір розібратися, чи вона полячка, польська журналістка, чи вона українка, чи хто. За моїми даними, вона має два паспорти, хоча мені офіційної відповіді не надали, бо це якесь, бо знає, яке секретне там питання. А що стосується наших ініціатив, це мій колега, мій товариш по політичній силі народної контролі, ми четверо підписали постанову про ця ініціатива була пана Мусія, ось, про голосування, про те, адекватна відповідь, що проголосували поляки. Угу. Так? Тобто про геноцид українського народу, але в більших термінах. Тобто, починаючи з 23-го року і закінчуючи 52-м роком. І ми чітко це прописали. На жаль, ця постанова чомусь не виноситься в зал. І ми неодноразово про це наголошували пану Поробію. І навіть останній раз, коли голосувала Верховна Рада за так званий меморандум країн трьох. Це Литви, це Польщі і це України, про те, що ми там пам'ятаємо 39-й рік і так далі. Два народних депутати у Верховній Раді, які утримали, це я і Мусій. Угу. Тобто ми сказали свою позицію. Спочатку повинна бути проголосована наша постанова, а пізніше ставимо ту. Нам потрібно з себе видавити меншовартість і раба. Але дозвольте тут я свою навіть особисту позицію висловлю. Вам не здається, що це буде симетричною відповіддю на позицію поляків, в результаті чого вони піднімуть крик і знівелюється ось цей весь пласт нашої проблеми історичної. Дивіться. Чи не краще виділити окремі моменти і заставити не то, щоб поляки визнали чи не визнали, але щоб нас в Україні оті-ті-ті злочини були засуджені? Це, дивіться, це по-перше, це не симетрична відповідь. Це поляки,
вважають, мають свою думку. І вони вважають, як представники польський Сейм, як представники польського народу, вважають, що така позиція їхня правильна. Угу. Так? Ми, як представники українського народу, вважаємо, що наша позиція правильна. Прошу нам не вказувати, що нам робити, але ми наголошуємо, що з 23-го року йшло системне і систематичне знищення всього українського, яку були на території Речі Посполитої. Зараз не йде окремо. І 43-й рік це була адекватна відповідь просто на те, що з нами робили попередні роки. Однозначно, так? Ми не беремо вузько волинську трагедію. Ми показуємо в комплексі. А що неправда, що в польських тюрмах мордували наших українців тільки за те, що ти говориш українською мовою? А що неправда, що знищувалися цілі? А щодо дискримінації по виборах там до місцевих там. Певних парламентів і так далі. Ну, це і правда, це відбувалося. Тому ми голосуємо, дав би Бог, щоб ми голосували позитивно. Ми ж не відмовляємося від діалогу. Ви прийняли своє. Окей, це ваша думка. Мені дуже подобається, як написано своє. В кінці проєкту ухвали Верховної Ради, що, незважаючи на цю всю історію, ми глибоко шануємо польський народ і продовжуємо співпрацювати. Так, звичайно. Але, знаєте, скористаючись нагодою, я би хотіла і звернутися через вас до всіх адекватних депутатів Верховної Ради, які мають патріотичну позицію, щось зробити з визнанням депортації українського народу 44-51 років злочином проти українців в Україні, тому що, на жаль, ми говоримо про злочин депортації, від яких постраждала, зокрема, і ваша родина, але, на жаль, Україна не визнала це злочином. Було два проекти в Верховній Раді, на жаль, вони попередні роки не набрали потрібної кількості голосів. Я думаю, що, зокрема, в парламенті є багато людей, які мають коріння на тих теренах Закерзоння, що думаю, що об'єднати спільну працю і депутатів, і громадських активістів, і на 70-ту річницю акції «Вісла», яка буде наступного року, щоб ми мали можливість зробити і таку ухвалу Верховної Ради. Я двома руками за, більше того. Дякую вам за пропозицію такої ініціативи. Я переговорю з Оксаною Юринець і з Ігорем Васюником. Ми їх обрали недавно співголовами. Це, я вважаю, це добре, коли є дві співголови. Співголовами делегації чи комітету українсько-польської дружби, тому що пан Тарасюк розписався в своїй фактично немічності і сказав, що ось, оскільки з польською стороною нема з ким спілкуватися, я йду, я полишаю це все. Вроді би такий жест. Ну, як це нема з ким спілкуватися? Дипломат не має права так говорити. Є з ким спілкуватися, бувший дипломат, хоча, кажуть, ніколи не буває бувших. Ось, але є з ким спілкуватися. Питання в тому, от я йому задав питання. Зібралося, у нас порядка більше як 30 народних депутатів, йому там дякували, я взяв слово, кажу, я не буду вам дякувати, нема за що. Ви завалили всю свою роботу. Скажіть, будь ласка, скільки народні депутати, от скільки нас є, скільки разів ми були в Польщі, скільки разів ми зустрічалися з представниками їхніх сеймів. Я переконаний, що ми могли знайти точки порозуміння, точки непорозуміння і точки порозуміння. І якщо б ми активно вели діалог з поляками, в них є гарячі голови, у нас є гарячі голови, у мене також гаряча голова, тому що я не є незаангажований, я все-таки трохи заангажований. Так? Але ж є інтерес. Так, є, звичайно, ми сусіди, ми можемо бити горшки, лаятися, але в кінцевому результаті, ніхто не забере Польщу десь туди на 1000 кілометрів далі. Нам потрібно разом спільно жити заради інших інтересів. І ви ж подивіться, от перше – це їхня заява, друге – це надгробки, що наші нищать, третє – це Волинь. Волинь. Кіно – це жах. Це просто жах. Ви дивилися цей фільм? Я отримав, не дивився. Я шукав його, чесно кажучи, шукав його в інтернет-виданнях. Чомусь не міг знайти. Я не знаю. Як ви ставитесь до того, що відмінили прем'єру фільму в Україні? І казали, що ніби це якесь було розпорядження зверху, хоча це не офіційно. Чи треба українцям бачити цей фільм? Я думаю, зараз ні. Зараз ні, тому що у нас, от зараз на Західній Україні, це сприйме величезну злость. Просто величезну злость. Розумієте? Чесно кажучи, тут є багато гарячих голів, і я не гарантую безпеці цим акторам в лапках українським, львівським, зокрема, які їздили туди за оцими 30 срібниками.
Угу. Я говорю це відверто, хай мене може хтось засуджувати, не засуджувати, а це моя позиція. Зокрема, це зразу мене перевели до наступного мого блоку питань. Один з відомих акторів львівських заявив, що всьому винна українська держава, оскільки українським акторам нема де в Україні зніматися, значить вони їздять в Польщу і зніматися там, де вони можуть Боже, проявити милостивий. Себе. А чим тоді краще війна від бойовиків, які стріляють наших хлопців і кажуть, так нам же ж їсти нема що. Угу. От ми беремо автомат, ідемо на цей блокпост. І їм ж бідакам нема що їсти, правда? А може це залежить від їхнього таланту? А чому в Польщу? Чому ви в Англію не поїдете? Та добре, їдете в Польщу. Так не ганьбіть себе. Є багато нейтральних фільмів. Я не бачив жодного поляка, який би приїхав сюди і грав би в якійсь виставі. В якомусь фільмі, який би ганьбилася честь Польщі. Такого немає. А чим тоді вони? Так хай їдуть в Росію, там більше платять. Раз. По-друге, це ж їх будуть показувати, як медведя по Красній площі водити. Українські актори приїхали, і вони будуть грати у тих фільмах, які зараз багато започатковані, про історію Донбасу, історію там тих от терористичних угрупувань, і, можливо, їм з великої честі зроблять з них якогось великого терориста, і вони будуть грати, це ж буде показово. Ну їдьте. Це сарказм, але це правда. Абсолютно вірно. Але чому наша Верховна Рада не проголосувала за те, щоб не дати можливості московським гастролерам приїжджати сюди в Україну? Вони їздять сюди на заробітки, оббирають наш народ, а потім піарять велику дружбу з великою Московією. Знаєте, я вам скажу так, я голосував за наші депутати з політичної сили «Народний контроль», всі голосували за, но тут є політична складова. Перша, «Народний фронт» хотів трошки зіграти, попіаритися, бо це, цей закон, законопроект вискочив як чорт з табакерки. Угу. Ну, це ж потрібно несподівано. Це ж потрібно було, я ж знаю, як закони приймаються, проконсультуватися, порахувати всі голоси «за» і «проти». Тих, хто проти, пробувати переконати в незалежності від того. Далі, перед винесом в парламент також домовитися. А після цього, якщо, ну, бо ми вже пропонували пізніше в першому читанні, на доопрацювання, так далі, не проходило. Але на чому я хочу наголосити? Такий закон, в якому його винесли в зал, ну, він неправильний. Тому що там от російський актор приїжджає сюди, і він має письмово чи зробити заяву, що я от вважаю, що ганебно це Крим, що це Крим український. Що... Нас дуже багато є насправді патріотів, яких я пам'ятаю, ще там, бувши там маленькою дитиною, пізніше юнаком, від яких ми захоплюємо. Ну, це Лія Хіджакова, це стовпи культури ще тодішньої держави, як Радянського Союзу. Там, не українці до України, мають жодного відношення, які нас люблять, які нас поважають, які нас хвалять і всіляко нас відстоюють. Ну, але уявіть собі, прийде той самий Макаревич, так? Він тут напише, що біда, я засуджую, так? Він зробив цінну заяву. Він в Росію повернеться, він згниє в застінках ФСБ. Або розстріляють ненароком. Одне, що підтримати, так, підтримувати нас, а друге, що робити офіційні заяви, таке держава не цей. Але держава загальна російська ситуація, чи московським виконавцям, акторам, які офіційно підтримали Путіна, має бути дозволений в'їзд в Україну? Однозначно ні, тому я ж кажу, ми виступили ініціаторами, зокрема, за введення візового режиму. І ви розумієте, якщо зараз вони шастають туди-сюди, якщо вони зараз шастають туди-сюди, то там ні. За 2-3 тижні ти подаєш заяву, наші спецслужби перевіряють це все, і все, і тоді тобі дають або погодження, або відмову. У нас залишається 2 хвилини до кінця нашого ефіру. Який би був ваш рецепт зараз для суспільства? Як реагувати на ті всі виклики, зокрема ті, які ми маємо на Сході? Як діяти і жити в сучасних реаліях і залишатися гідним українцем? По-перше, вірити в себе, вірити в Господа Бога, вірити в державу, вірити в солдат, які там, на передовій, що вони не кинуть, що вони відстоять. А не ганьбитись, не вестись на провокації, менше дивитись телебачення, тому що суцільна брехня, тому що всі канали фактично всі продані. І зберігати я спокій і людськість. І перше, ніж когось критикувати, ніж кидати камінь в свій город, подивіться, чи у вас в хаті все чисто і прибрано.
А де людям черпати інформацію правдиву? Оце важке питання. Я думаю, навіть серед того всього бруду, який є, можна аналізуючи вибирати це зерно. Але ви знаєте, українці – це така нація, що які в самі важкі часи завжди звертались до Бога і до церкви. Дякуємо нашому гостю, народному депутату України Андрію Антонищаку за участь у нашій передачі. Дякую за цікаву розмову. А від себе особисто всім нашим телеглядачам хочу нагадати, що кожен народний депутат України – це найнятий нами з вами на роботу працівник, який так само може помилятися, який так само може щось недоопрацьовувати. І саме для цього потрібний народний механізм контролю. Ваша активна позиція, ваші вимоги до вашого обраного депутата, ваші пропозиції і навіть напрацьовані шляхи вирішення того чи іншого питання можуть допомогти конкретному депутату здійснити конкретні зміни в нашій українській державі. Тримаємося, будьмо активними. З вами була я, Софія Федина, та ТОП-тема. До нових зустрічей!